Добрий вечір. Це «Звіти наживо». Всеукраїнський щомісячний проект команди UA «Суспільне мовлення» та громадського руху «Чесно». Нас можна дивитись на цифровому мовленні, а також онлайн на сторінках телеканалу «Миколаїв», на Фейсбуці, Ютубі та на сайті МК «Суспільне медіа». Тема сьогоднішньої програми – органи юстиції, забезпечення законності на Миколаївщині. Про роботу органів юстиції на Миколаївщині у 2018 році та про плани на 2019 рік розповідатиме начальник Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Ми працюватимемо в прямому ефірі 52 хвилини, і ви, шановні глядачі, можете приєднатись і долучитись до нашої розмови телефоном. Також запитання нашому основному гостю Роману Возняку поставлять наші гості в студії. Журналісти та експерти, і я з задоволенням зараз їх представлю. Тетяна Степанова – регіональна представниця громадської організації «Центр ЮА». Тетяна Лукацька – журналістка. Наталія Ячкалова – журналістка, редакторка телепроекту «Дебати Миколаїв». Андрій Тюрін – журналіст, заступник головного редактора газети «Рідне Прибуще». Друзі, я вас усіх вітаю і сподіваюся, що наша зустріч пройде жваво і так, щоб все було добре. І перш ніж надати слово нашому гостю для звіту, пропоную його візитівку. Стисло про основні віхи життєвої та професійної біографії. Будь ласка. Роман Возняк народився 1981 року в селищі міського типу Казанка Миколаївської області. У 1998-му закінчив місцеву загальноосвітню школу номер 2 та вступив до Одеської національної юридичної академії на спеціальність «Правознавство». З 25 січня 2001 року ще студентом починає працювати в органах юстиції Миколаївської області. Закінчивши Одеську національну юридичну академію у 2004-му та здобувши кваліфікацію юрист, продовжує трудову діяльність в органах юстиції. З 28 березня 2014 року обіймає посаду начальника Головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. У 2017-му здобув другу вищу освіту в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили за кваліфікацією магістр державного управління. Одружений, має доньку. Це «Звіти наживо», ми працюємо в прямому ефірі. І, будь ласка, Роман Іванович, у вас є 5 хвилин для монологу. Далі в програмі ви будете розповідати на запитання, а зараз можете розповісти про те, що вважаєте за потрібне, про зроблене вами і вашими підлеглими у 2018 році та про плани на 2019 рік. Нагадую, що у вас 5 хвилин. Будь ласка. Добрий вечір, шановні телеглядачі, шановні гості студії. Мені дуже приємно, що ви запросили і саме з тематикою щодо звітності за діяльністю органів юстиції 18-го року, початку 19-го, адже це не тільки вимога сьогодення, це не тільки вимога нормативно-правової бази, яка вимагає від всіх державних службовців звітувати раз на рік прозоро перед громадськістю. Я хотів би зазначити, що органи юстиції почали звітувати ще з 14-го року, і ми звітуємо кожного року. Мені дуже приємно, що саме завдяки тісній співпраці з журналістською спільнотою ми започаткували у 18-му році акцію звіту щомісяця перед тим роботи Державної виконавчої служби. Кожного місяця ми звітуємо перед громадськістю і говоримо, що ми зробили, які в нас плани і які недоліки в роботі. Але говорячи про 18-й рік, мені дуже приємно, що Миколаївська область стала четвертою областю в Україні, де було відкрито режим роботи відділу ДРАС в режимі Open Space. На базі корабельного міського відділу державної реєстрації акції цивільного стану, четверте місто в Україні, ми відкрили, він сьогодні працює, вже більше 2000 людей побували клієнтами даного майданчика. І саме головне, що це абсолютно новий формат. Це той формат, який ми започаткували і пообіцяли людям зробити напередодні багатьох реформ. Ми сказали, що ми переформатуємо орган державної влади в орган державного сервісу, високоякісного державного сервісу, який буде конкурентоздатний і в якому людина буде отримувати задоволення перебуваючи. Відділ ДРАС Open Space працює. Найдовше перебування клієнта в цьому відділі – це 26 хвилин. Тобто людина приходить, отримує талончик. Відкритий повністю простір, ніяких кабінетів.
все на місці, максимум 26 хвилин людина отримує послугу з державної реєстрації, зміни імені, отримання дублікату документів, подачу заявки на реєстрацію шлюбу і таке далі, і так інше. Що ще приємно сказати? Приємно сказати за роботу Державної виконавчої служби, особливо в напрямку реалізації законопроекту «Чужих дітей не буває», в напрямку захисту дітей, які мають право на отримання аліментів. 2017 рік показав статистично, що державними виконавцями було стягнуто лише 39 мільйонів гривень на користь дітей. У 2018 році вже було стягнуто більше 120 мільйонів гривень на користь дітей, про яких забули батьки. І це саме стало завдяки тому, що однією з функцій Міністерства юстиції є формування і реалізація державної політики. Саме те, що наші народні депутати дослухались до нашої пропозиції і внесли зміни до законодавства, яке дало можливість нашим державним виконавцям більш жорстко реагувати на порушення прав дитини. 39 – 17 рік, 120 мільйонів – 18 рік, і вже два місяці 2019 року 27 мільйонів стягнуто на користь дітей. Прекрасно? Прекрасно. Ми вже маємо сьогодні звітувати про те, що протягом 2018 року було стягнуто більше 45 мільйонів заборгованості по заробітній платі і інших заборгованості, пов'язаних з трудовими правовідносинами. Ми констатуємо, що сьогодні вже більше 80 мільйонів гривень погашення заборгованості перед працівниками судовидобувного заводу «Океан» в рамках процедури про банкрутство. Це також функція органів юстиції. Нам дуже приємно говорити про те, що саме Миколаївщина стала однією з п'яти областей, де відбувається пілотний проєкт щодо появи інституції сімейної радниці, коли людина на базі роботи бюро безоплатної правової допомоги, зовсім не пов'язана з органами влади, приймає жінок, які постраждали внаслідок домашнього насильства, і виконує таку психологічну допомогу для того, щоб зрозуміти, що порадити жінці і як скомунікувати орган влади, правоохоронний орган юстиції, адвокату для того, щоб надати допомогу. Мені сьогодні дуже приємно говорити, що також 5 областей, і цей пілотний проєкт називається в Миколаївській області, який має назву «Від мрії до дії». Це соціалізація і виховання, скажімо так, дітей з важким характером. І сьогодні цей експеримент йде, я думаю, що найближчим часом ми покажемо вже результати роботи представників громадського сектору, громадської організації, органів юстиції, адвокатів, прокуратури, як діти, які мали всі шанси стати на хибний шлях, ми побачимо, що все-таки ці діти виправилися і це гарні діти, тому що українські діти, вони найкращі. Да? Дуже сьогодні приємно говорити, що також законодавець прийняв наші пропозиції, і ми розпочали антибулінгову кампанію. Сьогодні з усіх заходів освіти йде, і я думаю, що прийме законодавство і буде ще антимобінгова кампанія. І це досягнення, яке ми будемо говорити з вами далі. Роман Іванович, спасибі вам за таку кратку відповідь. І ви, в принципі, ви вклалися добре. Готуючись до програми, ми з колегами визначили ту проблемою у сфері дотримання, або, скоріше, недотримання законодавства на Миколаївщині. Рейдерство, бізнес та агрорейдерство. У 2017 році наші колеги Катерина Лисюк та Федір Бондар вивчали ситуацію, що склалася у Врадівському районі. Там власники земельних паїв заявляли про те, що місцевий орендар використовує їх ділянки без їхньої згоди, підробляє документи на право оренди. Ці події коментували керівники Міністерства юстиції, зокрема, сам міністр на засіданні уряду 17 вересня 2017 року. Пропоную подивитись. На засіданні Кабінету міністрів України 13 вересня міністр юстиції Павло Петренко серед інших надважливих питань виділив земельне рейдерство. Врадівка в Миколаївській області місце, де горе-підприємець декілька років просто знущається над простими людьми, залякує їх, б'є, ну і порушує все, що тільки можна з точки зору здорового глузду. І це саме ті, саме зараз. Зараз ми туди поїхали, зараз працює антирейдерський штаб і спільно з правоохоронцями розслідується понад
15 кримінальних справ. Я думаю, що ми припинимо це свавілля, яке творилось там уже 5-6 років. Якщо бути точним, тягнеться проблема довше. І значна частина ошуканих селян вже змирилися, бо роками намагалися добитися від держави захисту своїх прав. Марно. Насправді, це люди прості, які вперше змогли поспілкуватися з представниками влади, розказати про те, що їх болить. А ось це не зовсім точна інформація. Принаймні, головні представники держави в Миколаївській області про вище згадане свавілля знали і знають. Ось діючий голова облдержадміністрації Олексій Савченко 23 березня 2017 року. В лютому 2016-го про поневіряння селян дізнався Вадим Меріков. А це в березні 2014-го нещодавно призначений головою облдержадміністрації Микола Романчук. Певна надія може з'явитися після особистого спілкування із заступником міністра юстиції України. Ну, чесно кажучи, коли я зустрілася з людьми, я провела з ними 3 години, спілкуючись з кожним. Ну, 9-ї години ввечері в мене просто буря таких емоцій була, що я не вірила, що таке може бути. Ми закликаємо, ми вже звернулися і до губернатора Миколаївської області з таким проханням, звернулися і до Генеральної прокуратури, і до Міністерства внутрішніх справ для того, щоб взяти цю ситуацію під особистий контроль. Ми виїжджаємо на поле, достаємо рішення суду, акт повернення земельної ділянки, приїжджає його представник, ми всі підписуємося, вони замовляють людину, виносяться кілки, всі роз'їжджаються, заходить трактор, збиваються кілки і обробляється далі. А на бумазі написано, що він повернув земельну ділянку, і це 10 років підряд. Антирейдерський штаб при облдержадміністрації, створений 2017 року, став місцем для дискусії між власниками земельних паїв, котрі вважають себе ошуканими, і орендарем, який говорить, що законів не порушував. А готуючись до сьогоднішньої програми, ми поцікавились у депутата Врадіївської районної ради Світлани Бунієвської, наскільки ефективно спрацював цей штаб. Штаб існує близько 2 років, але за ці роки проблема людей так і не вирішена. Навпаки, ще більше погіршився тиск з боку недобросовісного керівника ППВ КПКРО на тих, хто мав волю встановити до тих, які мали волю встановити свою справедливість. Це нові позови до суду, це продовження рейдерського панування на землі громадян, які не згодні з використанням їх земельних ділянок. Поліція в цій ситуації безсила. Не вирішується питання будь-яких самозахоплень, прокуратура закриває всі розпочаті справи. Роман Іванович, будь ласка, прокоментуйте цей відеоматеріал і що змінилось за 1,5 року? Ви знаєте, дійсно така неприємна ситуація, що сама Миколаївщина стала тим майданчиком, де було прийнято рішення щодо створення на всеукраїнському рівні мережі антирейдерських штабів. При Кабінеті міністрів України також створена міжнародна комісія, яку очолює перший віце-прем'єр Степан Кубів. І, ну, мабуть, не дуже приємно, що сама Миколаївщина так засвітилася на теренах всієї країни з таким негативом. Але слід зазначити, що певні недоліки в взаємовідносинах між землекористувачами і землевласниками є в кожній області. В липні 2017-го на Миколаївщині також була створена антирейдерська комісія, її очолював перший заступник облдержадміністрації Вячеслав Бонь. Війшли до складу даної антирейдерської комісії представники органів юстиції, національної поліції, Держгеокадастру, інші органи. І я хочу сказати, що саме якщо ми говоримо про Врадіївку, то ми не повинні говорити тільки про Врадіївку. Ми повинні згадати ситуацію з Веселинова, ми повинні згадати ситуацію з СМТ Братськ. І є і позитивні моменти. Ряд людей, які були позбавлені права користуватися своєю землею, право це було відновлено, саме у Врадіївщині. Я особисто приймав участь в робочій комісії, коли ми забезпечували фіксацію передавання земельної ділянки пані Бунієвської, яка тільки що ми чули, да, її коментар, тому що її права, вона депутат Ради, але її права також були порушені, відбувалося. За інформацією правоохоронних органів, сьогодні є ряд кримінальних справ, які продовжуються вестися слідчими органами. Яка ситуація? Це, як то кажуть, таємниця слідчих дій. Да? Але ми повинні згадати Веселинова.
Одне фермерське господарство намагалося позбавити права 43 землевласників загальною площею 120 гектар на користування землі. І саме завдяки оперативної дії нашого антирадицького штабу і антирадицької комісії головного територіального управління юстиції нам вдалося відновити право 43 власників на користування земельної ділянки, повернути цю земельну ділянку і притягнути відповідно державних реєстраторів до відповідальності. У нас є дуже добра статистика і по Вітовському району. Навіть там, де державний реєстратор був притягнутий до відповідальності у вигляді покладання на нього штрафних зобов'язань, і судова гілка влади підтвердила нашу діяльність. Сьогодні дуже велика кількість є порушень, але ми говоримо про те, людина, яка знає свої права, як вона може їх захистити. Ми говоримо про те, що в кожному районі ми створили бюро безкоштовної правової допомоги. Будь ласка, шановні наші землевласники, не підписуйте ніяких договорів, не підписуйте ніяких додаткових угод, поки ви не знайомитеся. Підіть до бюро правової допомоги, ви отримуєте безкоштовну консультацію і потім лише підписуйте. Нещодавно, на тому тижні я був на прийомі громадян в Мосівській ОТГ і в СМТ Веселинова. І ми знову стикаємося. Говорю, шановні, ви читали договір, коли ви підписували? Та ні, ми ж на одному вулиці мешкаємо. Як можна читати? Ми ж там в одній школі навчалися. Як ми могли один одного обдурити? Але таке виходить. І дуже часто виходить порушення прав людини не тоді, коли є такий прямий, якийсь злочинна дія того чи іншої особи, а саме коли людина нехтує своїм правом, ознайомиться з тим документом, що вона підписує, ознайомитися з порядком, строками, задати питання, порадитись з кимось. Тому я звертаюся до всіх громадян, звертатися до системи безкоштовної правової допомоги, вам дадуть консультацію і ваше право буде захищено. Колеги, якщо у вас є запитання до Романа Івановича, будь ласка. Тетяна. Романа Івановича, у мене саме питання якраз по рейдерству і аграрному, і в тому числі рейдерству бізнесу. Знову нещодавно ви бачили китайські інвестори, кричать, що в них тут намагаються відібрати бізнес, а це саме через реєстраторів, намагаються відібрати сонячні електростанції і так далі. У мене питання, які є механізми впливу взагалі у Мін'юста на це все, і скільки за останній рік було притягнуто до відповідальності, до якої, прикладом так, саме реєстраторів? Ми будемо говорити про Миколаївську область, так? Так, так. Значить, я хочу сказати, що за звітний період, коли у нас з'явилися саме повноваження роботи адміністративної комісії і притягати, розглядати питання щодо можливості притягнути до відповідальності, то на теренах Миколаївщини до різного вигляду відповідальності було притягнуто більше 30 державних реєстраторів. Це і зупинення діяльності на певний термін, це і покладання адміністративних штрафів. Сьогодні це новий вид відповідальності. Якщо зупинили, то треба складати іспити для того, щоб поновити свою діяльність. І навіть ряд ЦНАПів припинили працювати. Я хочу сказати, що у нас припинили, був такий час, коли припинили працювати в Радівський ЦНАП. Там державний реєстратор так не реєстрував в Радівській радищній адміністрації, що не працювали. Сьогодні, якщо не помиляюсь, не працює у нас центр надання адміністративних послуг Миколаївського району, тому що там всі державні реєстратори були притягнуті до відповідальності і доступ до реєстрів було заблоковано за то чи інше відпорушення. Що стосовно повноважень органів Міністерства юстиції? Є дві комісії. Є комісія при Міністерстві юстиції, яка розглядає скарги на дії державних реєстраторів. І є комісія при Головному територіальному управлінні юстиції, яка розглядає скарги на відмову в реєстрації або на інші дії державних реєстраторів. Тобто, фактично, якщо державний реєстратор зареєстрував, допустив якесь порушення при реєстрації, ми надсилаємо скаргу до Міністерства юстиції. Да? Якщо ви прийшли з закону своєю вимогою, що зареєструвати вам відмовляють або не приймають документи, це наше повноваження, і ми також можемо розглянути це питання і постановити реєстраційне рішення. Тобто вам другий раз не треба буде вже звертатися до державного реєстратора. Але є що, коли ми говоримо про рейдерство, треба розуміти, що, на жаль, у нас сьогодні законодавець досі не визначив, що таке рейдерство. Дуже велика кількість говоримо про це, але нема визначення. Ми говоримо, фахівці, що це недружнє поглинання прав, майна або підприємств. Але рейдерством можна назвати і підробку документів. Рейдерством можна назвати будь-який кримінальний злочин, метою якого є відібрання корпоративних прав, бізнесу, майна, прав користування. Якщо рейдери допускають кримінальний злочин, наступає кримінальна відповідальність. Можливо,
адміністративна відповідальність, можлива дисциплінарна відповідальність, якщо це державний реєстратор. Але навіть якщо державний реєстратор, виконуючи свою функцію, завідомо взяв в роботу підроблені документи або на недостаючих документах зробив цю реєстрацію, він також має нести, окрім іншого виду відповідальності, і кримінальну відповідальність. Тому по ті випадки, про ті заяви, які ви назвали, і ми всі чули по телебаченню, в газетах, в інтернет-мережі читали, я думаю, що тут має відповідь відповідати правоохоронні органи, слідчі органи, тому що інвестори іноземні, вони заявили саме про незаконність дій певних осіб. Я хочу звернутися до наших глядачів. Нагадую, що телефон прямого ефіру 76-92-33. І саме за цим телефоном ви можете ставити свої запитання. Колеги, якщо у вас є питання, будь ласка, Андрій. Пане Романе, якою є роль органів місцевого самоврядування щодо протидії земельному рейдерству? Ну, як вони взаємодіють з антирейдерським штабом? Це перше запитання. І друге запитання, наскільки от сприяє оцьому шахрайству, да, чи злочинам навіть, те, що реєстрація речових прав відбувається в межах однієї області, тобто не в межах одного району, а в межах однієї області? Дякую. Давайте відповідати на те, що у нас з 2016 року в країні працює Центр надання адміністративних послуг. Законодавець передбачив, що обов'язково ці центри створюються при райдержадміністраціях, а також при органах місцевого самоврядування міст обласного значення. У нас такі міста, як Первомайськ, Вознесенськ, Очаків, Ніжньоукраїнськ, вони створили міські, паралельно з державною адміністрацією, міські центри. Або об'єднані громади, так? Да. Ні, це обов'язково законодавець передбачив. В містах обласного значення вони створюються. Це був обов'язок. Але законодавство передбачить, що будь-який орган, будь-яка сільрада може прийняти рішення про те, що вони приймають на себе право надавати послуги з державної реєстрації і відкривати свій ЦНАП. Тобто там за законодавство, тут за законодавство і рішення має бути. Якщо говорити, яку роль зіграли органи місцевого самоврядування, навіть позитивно, що чому? Тому що дві жінки, які ми чули, виступали, це саме є представниками місцевого самоврядування. Це є голова однієї сільської ради в Радіївському районі і депутат, якщо не помиляюсь, районної ради. Тобто саме представники районної ради на найвищий державний рівень підняли, скористуючись нагодою того, що міністр юстиції Павло Петренко був сам у Миколаєві, вони дійшли можливості щодо зустрічі з ним, розказали їм цю проблематику, і на найвищому державному рівні було поставлене питання щодо протидії такому ганебному явищу, як неправомірне закуплення підприємств, прав на земельні ділянки та інше порушення прав людини і громадянина. Тому завдання будь-якого органу самоврядування – це забезпечення комфорту громадян. Що стосується екстериторіальності функцій. Ви знаєте, я не проти наявності існування інституту екстериторіальності в межах області. Набагато гірше був інститут в межах країни. Його скасували зараз. В межах області, мабуть, деякі елементи слід залишити. Чому? Ми розуміємо, що дуже часто не працюють ЦНАПи, немає працівників в районних центрах. Треба, щоб інший район забезпечував діяльність. Але ми повинні вдосконалити сам процес реєстрації для того, щоб унеможливити використання реєстра в незаконний спосіб. Це шлях, який, я думаю, нам під силу. У нас є дзвінок від глядачів. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я Бойко Мар'яна Семенівна в Раді. Роман Іванович, ми з великою надією вірили, що питання незаконної реєстрації вирішиться вашим управлінням на користь людей. Надія, як не оправдалися, людям не вистачає ні життя, ні здоров'я, ні коштів, щоб побороти несправедливість та беззаконні, які створюються працівниками вашого відомства, державні реєстратори. За час роботи антирейдерського штабу нічого не вирішено. Ми в судах, в боргах та без своєї землі. Моя сім'я з позом від ВПП «Корона» 240 тисяч. Скажіть, будь ласка, хоч один реєстратор поніс покарання за незаконну реєстрацію. Скільки це ще будемо терпіти, це змущання? Дякую. Будь ласка, Роман Іванович. Я
з радістю відповіли на питання, можливо, ви просто трохи пізніше підійшли до телевізора, ми говорили саме про цю ситуацію і це питання, яке ви зазначили. У нас державні реєстратори на території Миколаївської області понесли відповідальність. У нас ряди особам, які виконували функцію державних реєстраторів, пожиттєво заборонено працювати державними реєстраторами. У нас ряд державних реєстраторів сплатили штраф за порушення законодавства з державної реєстрації. У нас ряд державних реєстраторів заблоковані для роботи в реєстрах. Тому є відповідальність по державним реєстраторам. Стосовно результатів роботи антирейдерського штабу. І тут результати є. Але я хотів би зазначити, що будь-який орган повинен працювати в межах і спосіб, передбачений законодавством. Органи юстиції в даному випадку виконували функцію щодо ознайомлення людей з правами і обов'язками, забезпечення надання первинної і вторинної правової допомоги, а також комунікування між іншими органами державної влади з метою створення інституту і запрацювання інституту їх захисту. Тому ми говоримо, що якщо це питання кримінального провадження, це питання правоохоронних органів. Якщо ми говоримо про питання у бізнесі людей, як пояснити людям, в який спосіб захистити свої права, це було питання органів юстиції. І я запевняю вас, що органи юстиції і антирейдерська комісія в межах повноважень, наділених відповідними розпорядчими документами, з цією роботою справилися і продовжують справлятися. Наталія, будь ласка, запитання ваше. Роман Іванович, до речі, про безоплатну правову допомогу. Мін'юст заявив наприкінці минулого року, що дано старт параюристам, тобто громадським радникам з питань юридичних, початкових хоча б. Чи що на сьогодні в Миколаївській області, чи стартувала ця програма, чи є бажаючі, чи навчилися, чи працюють в селах, але вже ставка на них саме, на сільське населення. І чи дійсно параюристи зможуть врятувати ситуацію проти шахраїв, навчити людей, як себе поводити, і різного роду махінацій з землею? Дякую. Ви знаєте, так. Відповідь так. А чому? А завдяки і вам також. Чому? Тому що саме ви в свій час, виконуючи редакційне завдання, висвітлили діяльність наших параюристів. Артем Кирцев, да? Наша така зірочка міста Миколаєва. І саме діяльність цих молодих людей ми презентували Олексію Банюку під час його візиту керівнику Координаційного центру з надання безоплатної правової допомоги. І саме надбання цих молодих людей було покладено в основу створення Інституту громадських радників. Тому я можу з радістю сказати, що саме Інститут громадських радників, він виник в Миколаєві, в Миколаївській області. Він працює тут вже декілька років. І саме завдяки нашим студентам, нашій активній молоді, цей інститут поширюється на теренах всієї країни. Чому він актуальний? А тому що люди, на жаль, не зовсім довіряють представникам влади. Дуже часто вони довіряють друзям, знайомим. Особливо, якщо це молодь, одне суспільство, да? Одне коло спілкування. Люди дорослі, для них сьогодні не авторитети, тому що ну, це такий час, да, такий вік. Але особа з ними рівного віку – це авторитет. Якщо ця особа щось порадить, десь порекомендує звернутися за допомогою, десь порадить своїй бабусі, дідусю, батько і мати, я думаю, що разом ми створимо громадянське суспільство і побудуємо праву Україну. Скільки їх сьогодні є на Миколаївщині? В Миколаєві? Я хочу сказати, їх вже доходить більше 50 осіб. Чому? Тому що кожного 1 вересня відкриває двері вища школа. Нові студенти з'являються, хтось закінчує навчальні заклади, хтось приходить. Але ситуативно до 50 осіб є такі, знаєте, фундамент, який постійно працює, це там 10-15 осіб наших, які були ініціаторами цього проєкту. Але в цілому до 50 осіб постійно працюють на волонтерських засадах. І я хочу сказати, що вони цю роботу роблять дуже професійно. І вони не всі є студентами правничих факультетів. Там різні студенти. Пане Романе, повертаючись до центрів безоплатної правової допомоги, не поодинокими в нашій редакції є скарги людей про те, що от пенсіонер десь приїхав з району, витратив гроші на поїздку, але потім виявилося, що він не має права на цю допомогу. Це перше.
І які люди не розуміють зовсім, який обсяг допомоги вони отримують, навіть якщо людина має право на безоплатну правову допомогу. Ви можете стисло? Да. Ну, в двох словах ми сказано, що у нас законодавець передбачив, що всі абсолютно громадяни, особи без громадянства і іноземці мають право на первинну правову допомогу, безкоштовно. Це доступ людини до права. Є інститут вторинної правової допомоги, це доступ особи до правосуддя. І ось місцеві центри надають можливість людині надати безкоштовного адвоката. Якщо це кримінальний процес, отримують або адміністративне затримання, отримують абсолютно будь-яка особа. Якщо це цивільний процес, лише особи, що мають дохід менше, ніж 2 прожиткових мінімуми на місяць, або інваліди, учасники бойових дій, ну, певна категорія населення, яку ми інформуємо. Лише слід зазначити, що адвокат надається, він не безкоштовний. Держава сплачує адвокату за роботу, але коли людина створює процесуальні документи, треба йти до суду, дуже часто ми стикаємося з тим, що людина зобов'язана сплатити судовий збір. Тому що судове процесуальне законодавство воно передбачає лише певний перелік осіб, що позбавлені обов'язку сплачувати судовий збір. І тут у людей виникає важка ситуація. Ми думаємо, що законодавець працює це питання, розширює повноваження і надасть дозвіл, що люди, які отримують допомогу в центрах, все-таки зможуть забезпечити свої доступ до правосуддя в більш простішому шляху. Тетяна, будь ласка, ви залишили ще без запитання. Так, восени минулого року в Україні з'явилась нова правова професія – це приватний виконавець. А його функції такі ж, як і державного виконавця. І на що слід звертати увагу, коли ми звертаємося до приватного виконавця? Дякую. Слід звернути увагу, що сьогодення дала можливість вам робити вибір. Чи піти до приватного, чи до державного. Мати вибір – це найголовніше досягнення демократії. Так як інститут приватного нотаря і державного нотаря. Ми обираємо. Приватний, він, мабуть, конкуруючи з державним сектором, розуміючи, що до нього треба, йому треба зацікавити людей, щоб прийшли, він, мабуть, буде намагатися робити це більш професійно. Чому? Тому що в нього трошки менше навантаження, ніж у державного. Я радий, що такий інститут з'явився. Гарний він чи поганий, це скаже час. Але гарне те, що є право вибору. Не країна диктує, не держава диктує, куди людина йти, а людина сама обирає. Це найголовніше право. Будь ласка, Тетяна, вибачте, але я хочу запропонувати сюжет Катерини Лисюк, адже багато ініціатив Міністерства юстиції України пов'язані з електронними сервісами, такими, наприклад, як Open Space. І про Миколаївський Open Space розповідає Катерина Лисюк, а потім ми продовжимо наші ставити запитання Роману Івановичу. Будь ласка, Катерина Лисюк. Щоб отримати свідоцтво про народження дітей, зареєструвати або розірвати шлюб, засвідчити дійсність документів тощо, громадяни мали звертатися до радців. Але у 2017 році в Міністерстві юстиції України вирішили спростити процедуру отримання послуг у сфері державної реєстрації цивільного стану та ініціювали відкриття мережі сучасних офісів Open Space. 12 липня 2018 року на базі корабельного відділу державної реєстрації актів цивільного стану було відкрито сервісний центр Міністерства юстиції України Open Space. Це центр з надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. В нашому центрі громадяни можуть скористатись послугами, наприклад, з отримання повторного свідоцтва про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну імені, а також мають змогу отримати витяги про підтвердження до шлюбного прізвища, про народження, про розірвання шлюбу. Миколаїв став 6-м містом, де з'явився сучасний сервісний центр. Функції РАЦЕ та Open Space майже ідентичні. В нашому центрі це максимально швидко, за європейськими стандартами. Тобто у нас комфортно, у нас тепло, у нас взагалі відсутні черги. Тобто є електронна черга, які громадяни записуються, а потім отримують послуги. До нас громадяни найчастіше звертаються з питання отримання повторних свідоцтв про народження, про шлюб. Також вони мають право проставити на цих документах про народження, про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну імені, на витягах, проставити апостиль для подальшого звернення до інших держав. Яна Сілецька та Віталій Танасевич звернулися до Open Space через втрату документів.
Ми їхали в маршрутці, загубили сумку, а там були всі документи. Ми раніше ніколи не зверталися. Від батьків так чули, що це дуже довго триває. Працівники Open Space пояснили молодим людям, що та як. За процедурою спочатку необхідно стати в електронну чергу. Далі за номером квитанції потрапляєш до спеціаліста, який вже допомагає тобі вирішити проблему. Для того, аби сплатити послугу, не потрібно бігти і шукати найближчий банк. Оплатити послугу карткою можна просто на місці, в приміщенні Open Space. І вже максимум за 30 хвилин ваш новий або повторний документ у вас в руках. Молоді люди задоволені швидкістю і ціною вирішення їх проблеми. Прийшли сюди з таким питанням, як можна відновити свідоцтво о народженні. Нам допомогли, відновили свідоцтво о народженні та зробили повторно. Це дуже зручно, так як ми зробили це все тут, проплатили, все оформили, підписали та забрали документи. На це вийшло десь хвилин 10. За даними Головного управління юстиції у Миколаївській області, до Миколаївського Open Space з 12 липня до кінця 2018 року звернулася 1471 людина, а за січень-лютий цього року вже 502 громадянина отримали послуги у сфері державної реєстрації цивільного стану. Це звіти наживо, ми працюємо в прямому ефірі. Роман Іванович, будь ласка, наскільки ефективний цей сервіс і чому саме в Корабельному районі? Чому саме в Корабельному? Тому що це великий район міста Миколаїв. Тому що там були створені всі умови для того, щоб люди могли прийти і отримати послуги. І не тільки мешканці Корабельного району, це мешканці будь-якого міста і селища України можуть приїхати туди і отримати послуги. Рядом там знаходиться Вітовський район. Люди Вітовського району, мешканці також можуть приїздити в Open Space і отримувати послуги без черг, без хабарів, без демократії. Мені ще, знаєте, хотілося б додати, що Миколаївщина не тільки славиться наявністю Open Space, ми ще в цьому році два Open Space відкриємо на теренах Миколаївської області. Один ще буде в місті Миколаєві і один в іншому місті нашої області. Але і тим, що сьогодні ми маємо найкращий показник в Україні, ви знаєте, що 84,5% наших малюків, які народжуються, вони отримують свій перший документ саме в пологовому будинку. Вони вже народжуються вільними людьми, їм не треба ходити до чиновників, стояти в чергах і шукати, яким чином отримати свій перший документ. Крім того, 40% цих малюків, які народилися, ми забезпечимо також їм надання документу, що підсвічує їх місце реєстрації. Перше місце реєстрації. Це за допомогою наших партнерів, Центру надання адмінпослуг, наші працівниці беруть документи. Поки матуся 3 дні перебуває в пологовому будинку зі своєю молодшою, наші працівниці, і це абсолютно безкоштовно, забезпечують надання для того, щоб малюк міг вийти і займатися тільки тим, що буде рости на славу Україні, на славу своїм батькам. Але уряд України підтримав пропозицію міністра юстиції, і ми вже започатковуємо систему «Є-малюк», коли 9 з 10 папірців, документів, які треба людині для життя, це так, для юридичного життя, буде отримувати новий громадянин під час перебування в пологовому будинку. Це і ідентифікаційний код, це і місце проживання, це і документи, які надають можливість матусі отримувати допомогу у зв'язку з народженими пологами, для того, щоб матуся через 3 дні вийшла з дитинкою і більше ні про що не думала, аніж ростила здорову, красиву, заможну людину. Дай Боже, щоб так і було, колеги, ви ще ставите. У мене якраз Тетяна, до цього питання по РАКСам. Сама стикалась у ці РАКС районі. Працюють швидко, черг немає, але для того, щоб отримати послугу, мені треба бігати, як бішені собаці, по всьому району шукати десь якийсь або банкомат, або банк оплатити. І сама комп'ютерна техніка дуже стара. У цієї електрифікації, електронізації немає районних раців. Чи передбачається вона? Мені дуже приємно проінформувати вас, що по тому принципу, який працює Open Space, там не треба бігати, там є банківські термінали. Ми вже розпочали встановлення банківських терміналів у всіх відділах ДРАС Миколаївської області і у всіх державних нотаріальних конторах. А потім ми поставимо ще в державних відділах державної виконавчої служби, для того, щоб ви не бігали і не шукали банківські установи. Комп'ютерна техніка так, вона застаріла, але вона є, вона працює. Будемо мати надію, що
з кожним кроком розвитку нашої національної економіки буде можливість забезпечити органи державної влади покращеним також відсоткуванням. Колеги, будь ласка. Хочу повернутись до землі. Наталія Чкалова, будь ласка. 30 державних реєстраторів, які понесли покарання різного ступеню для Миколаївщини, я вважаю, це багато, да? Забагато. 30 державних реєстраторів. Якщо не сьогодні, завтра знімуть мораторій на продаж землі і відкриють ринок, чого чекати тій бабусі з паєм в 3 гектари і не одній? І чи вдосталь буде того одного обласного антирейдерського штабу? Да. І як ви бачите ситуацію? Чекати? Нічого страшного. Чому? Знаєте, на щастя, в цьому випадку, послуги з посвідчення договору купівлі-продажу будуть здійснювати приватні і державні нотаріуси Миколаївської області. А це високопрофесійні, високоосвічені люди. І на сьогоднішній день мені приємно говорити про те, що жоден нотаріус не відключений від державних реєстрів. Це підтвердження професійності і якості роботи. Не державні реєстратори будуть займатися купівлі-продажу, нотаріуси. Тому нічого страшного нема. По-друге, якщо ми говоримо про ринок землі, давайте говорити чесно. Ринок землі є. Але як в 30-ті роки, коли селянин жив і в нього не було паспорту, він не мог в місто поїхати, так і сьогодні. Я, як житель міста, можу отримати 2 гектари землі. І цю землю я можу законно продати. А селянин, який отримав пай, сьогодні позбавлений цього права. Вже деякі селяни на той світ пішли. Я не можу реалізувати, щоб ту копійку отримати собі на останній день. Так, можливо, треба не гратися вже з таким сумним явищем ринку землі. Ринок землі є. Давайте будемо говорити про це чесно. Чому ми з вами, міські мешканці, можемо скористуватися правом отримати земельну ділянку і правом її продажу? А селянин, який отримав пай, бо це не земля, це пай, не може. Тому треба відкривати, треба контролювати, треба, щоб робили інститути відповідальності, правоохоронні органи, щоб працювали. Але я хочу сказати, що саме ринком землі, якщо це буде посвідчення правочинів з купівлі-продажу, буде займатися нотарі. Нотарі забезпечують професійну і якісну роботу. А хто може забезпечити і повернути ситуацію на краще, щоб селянин міг теж брати участь у продажу землі? Зняти мораторій може лише наш законодавець. Коли будуть створені умови законодавчі, да, і регулятор, і саме головне, буде проведена оцінка землі для того, щоб встановити мінімальну граничну ціну землі, для того, щоб різні ділки, не закупки просто не викупили у людей, да, треба якусь мінімальну граничну ціну. Якщо це буде створено, то буде реалізовано цей інститут. Я думаю, що він буде реалізований. Ну, всі країни пройшли цей шлях. Ми не можемо стояти осторонь розвитку історії. Будь ласка, Тетяна. Роман Іванович, давайте про ЗМІ, роздержавлення. В нашій області також, воно також з проблемами. Скільки вже роздержавилось, скільки закрилось і скільки відкрилось, можливо, ви знаєте, газет накануні виборів. І яка роль Мін'юсту? Тому що, ви знаєте, конфлікти з владою у нас є у двох газет і досі при роздержавленні. Мін'юст – це є орган, який проводить державну реєстрацію засобів масової інформації. Тому він відіграє ключову реєструючу роль. Хочу зазначити, що наші всі районки, вони пройшли процедуру роздержавлення, колективи прийняли на себе повноваження щодо бути засновниками газет, вже, які раніше засновниками виступали, ради чи адміністрації, відповідні ради. Так, є певна проблематика, ситуація, я також читаю засобами цієї інформації стосовно ряду газет, де були допущені, на мій погляд, помилки в вибору кроку і шляху роздержавлення. Трошки, мабуть, спочатку зробили крок, який повинен бути другим, а не першим. Тому я говорю, навіть журналісти, користуйтеся безоплатною правовою допомогою, користуйтеся послугами фахівців, які допоможуть поради для того, щоб не зробити помилки, а потім дуже важко виправити.
Мін'юст надає зараз якісь рекомендації або роз'яснення органам влади? Якщо ви прийдете до нас на вулиці Яворова, 28, у нас там знаходиться підрозділ з державної реєстрації, задасте питання нашим фахівцям, то вся консультація буде надана. І якщо чесно, я жодного разу не чув нарікання від саме журналістської спільноти, що під час роздержавлення десь хтось там щось не порадив. І скільки зараз газет накануні виборів, ану скажіть, подалося? Я хочу сказати, що є реєстр, да, який налічує там декілька сотень друкованих засобів масової інформації. Але ті, хто так, але ті, хто працюють, ми розуміємо, да, що є політичні засоби масової інформації, які перед виборами ми друкуємо, потім не друкують. Дуже велика кількість засобів масової газет закрилася. Чому? Тому що засновниками були державні органи. Наприклад, була така газета «Права Миколаївщини». Засновником було головне територіальне управління юстиції. Ми її закрили, тому що ми не мали права бути засновником даної газети. І такий шлях є. Це шлях еволюції. Але в будь-якому разі я завжди говорю, ви знаєте, інтернет ніколи не замінить газету. Так як і фотографія ніколи не замінить картину. Це класика, вона буде. Романе, будь ласка. Да, Романе Івановичу, от подвійна проблема подвійної реєстрації речових прав на землю. Ну, вони, як правило, виникають там, де право власності виникло до 2013 року, тобто не було в реєстрі. Як зараз ця інформація вже впорядкована? Ви знаєте, ви абсолютно праві. Тоді, коли була реєстрація ще в органах ДЗК, в органах самоврядування, потім деякі ділки приходили до державної реєстрації, користуючись тим, що в реєстрі не було інформації, проводили певні дії. На сьогоднішній день вже забезпечення обмін інформацією між електронним обміном між органами земельного кадастру і державними реєстраторами. Крім того, законодавець передбачив, що якщо це електронний обмін не працює, ми повинні звернутися письмово, і державний реєстратор має право проводити реєстрацію, допоки не буде відповіді. Ті реєстратори, які не виконують цю дію, вони мають нести відповідальність. Це і підстава для відповідальності. Романе Івановичу, раніше ми казали про якщо зніметься мораторій. Пам'ятаю, нещодавно нотаріуси піднімали бунт всеукраїнський, намагались з цього приводу. Як це відобразилось на нотаріуші? Так. Не пам'ятаєте, що будуть якісь афери земельні, заявляли про це нотаріуси буквально пару тижнів тому. Наші ні, наші мовчать. Ви знаєте, і мораторії також, і право власності. Ну, не пам'ятаю я, щоб нотарі виступали, що якщо буде знято мораторій, що буде якісь афери. Нотарі виступають за те, щоб будь-які дії з визначенням меж земельних ділянок, перерахування меж земельних ділянок має відбуватися в законний спосіб. Сьогодні ми переходимо, що напередодні цього зняття мораторію ми опрацьовуємо і земельну кадастрову карту, перерахову для того, щоб це зробити якісно, щоб не було накладання одного ділянки на іншу. От проти накладання ділянок виступають нотари, але не проти мораторію. Тут трошки... Ні, не проти мораторію, саме що будуть проблеми, ніхто до цього не готовий в такому плані. Я думаю, що ну, це так лякають таким інститутом. Ну що? А як ви думаєте, а те, що беруть сьогодні в оренду земельну ділянку пай на 50 років, це не купля-продаж? Роблять ще розумніше зараз. Міняють на 1 гектар. Або на там, одну де? Сотку, вірніше. Да. Ну що це? Ну що краще? Краще зробити дієвий інститут прозорого ринку? Чи констатувати, що сьогодні користуються неосвіченістю наших громадян, віком наших громадян, здоров'ям наших громадян? Тому і ми говоримо, що сьогодні наука йде для того, що треба працювати, і держава має забезпечити стабільність, має забезпечити гарантії і прозорість. А ринок вже має сам себе врегулювати. Друзі, у нас залишається 3 хвилини. Роман Іванович, будь ласка, ваше заключне слово, про що ми говорили, про що ми не встигли поговорити. Про що ми говорити? Я хотів би сказати, що наше гасло, те, що ми в 2014 році сказали, що юстиція відкрита для людей, ми повністю виконуємо. Юстиція дійсно відкрита, ми запрошуємо всіх до органів юстиції, тому що ми ще раз говоримо, ми забезпечимо високоякісний державний сервіс.
Ще звернутися до людей. Ми стоїмо з вами напередодні виборів. Я закликаю всіх піти і проголосувати, віддати свій голос. Не відсиджуватися вдома з думкою про те, що мій голос нічого не вартий. Вартий. Кожен голос вартий. Я закликаю всіх прийти, проголосувати так, як вам говорить ваш розум, ваше серце. І хочу побажати, щоб вибір вас був вдалий. Ну що ж, друзі, я вам вітаю, що ви прийшли, знайшли час прийти, щоб поставити запитання, Роман Іванович, і вам теж, що ви знайшли час і прийшли, і відповідали на запитання. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Вже за місяць у звітах наживо говоритимемо про нову актуальну тему на сторінці телеканалу «Миколаїв» у Фейсбуці. Під відео сьогоднішньої програми залишайте свої коментарі з пропозиціями щодо гостя на наступних звітах наживо. А на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре.